Пережити холодну зиму в умовах війни Росії проти України допоможуть туристичні речі. Зігріти руки та відчувати себе більш комфортно допоможуть зігрівайки. Як їх використовувати, розповість мандрівник Роман Задорожний. Роман Задорожний – організатор походів у гори, керівник тернопільського магазину з туристичного спорядження. Мандрівник. Перед нами речі, які допоможуть також зігрітися, скажімо, в холодній квартирі. Туристичні зігрівайки, хімічні грілки, ізофолія, екран для зігрівання рук. Якщо говоримо про зігрітися, ми маємо таке рятувальне привало. Це плівка, яка з однієї сторони срібна, з іншої золота. При потребі, загортаючись до себе срібною стороною, ви будете зберігати біля себе тепло. Недорого коштує, але може врятувати життя. Є хімічні грілки. Це невеликі для рук. Елемент, який знаходиться всередині пакетика, вступає в хімічну реакцію з киснем, і вони починають грітися. Чим більший доступ повітря до нього, тим більше він буде нагріватися. Температура їхнього нагрівання 50-60 градусів. Так, якось потрусити, так, і воно починає тоді працювати. Ми можемо собі придбати таку невеличку пічку. На запалений пальник ми її ставимо. І завдяки просто металевим особливостям цієї конструкції ми створюємо такий осередок тепла, дає можливість зігрітися навіть кільком людям. Оцей екран позаду, він якраз екранує і більше тепла віддає в цю сторону. Також є туристичні речі, які допоможуть себе почувати більш комфортно в таких холодних умовах, так? Термоодяг і флісовий одяг. Розкажи, будь ласка, як він працює? Основне завдання термобілизни – це відводити вологу, залишати тіло сухим і, відповідно, не витрачати тепло людського організму. Вона є і шерстяною, є і синтетичною. Основне, щоб вона на вас лежала повністю приталено, тобто, щоб не було прошарків додаткового повітря. Поєднані з термобілизною рекомендовано використовувати флісовий одяг. Це один з елементів тепла. Наприклад, я в себе вдома використовую флісові штани в холодну пору. Залежно від того, яка товщина флісу, відповідно, він буде тепліший або буде трішки холодніше. Пережити холодну зиму в умовах війни Росії проти України допоможуть туристичні зігрівайки. Наприклад, в мене на руці хімічна грілка. Вона допоможе зігріти руки або ноги впродовж кількох годин. Або ця ковдра – це ізофолія, універсальна туристична ковдра, яка допоможе утримати вашу температуру тіла, поки ви в неї загорнуті. А тут у нас екран – це таке приспособлення до туристичного пальника, до якого можна зігріти руки. Тепер ви знаєте, як зігрітись в холодний зимовий день за допомогою туристичних зігріваюк. І ця інформація вам на озброєння.